9 в Україні. Підсумовуємо події цього ранку. У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний рік. Головний кошторис країни депутати винесли на голосування вже близько півночі. За проголосували 273 народні обранці. В цьому бюджеті уряд запланував підвищення прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати. Найбільші видатки із кошторису планують виділити на оборону – понад 165 мільярдів гривень, на освіту – 217 мільярдів 500 мільйонів, а ще на ремонт доріг передбачено майже 47 мільярдів гривень. До того, як взятися до бюджету, депутати продовжили мораторій на продаж сільськогосподарських земель ще на рік – до 1 січня 2019-го. Також ухвалили поправки до податкового кодексу і підвищили собі зарплати, прирівнявши з міністерськими. Говорили в парламенті напередодні також про перспективи розмінування територій на Донбасі. Депутати та представники Міністерства з тимчасово окупованих територій зустрілися зі спеціалістами Хорватського центру з розмінування «Кромак». За словами віце-спікера парламенту Ірини Геращенко, нині в Україні важливо створити національну миротворчу стратегію, яка вирішуватиме це питання. Адже навіть після завершення війни на Донбасі, після бойовиків залишаться тисячі закладених вибухівок. На сході загинув український військовий. Він підірвався на розтяжці. Ще двох минулої доби було поранено. Бойовики не припиняють обстрілювати опорні пункти села ТО. Найгарячіше на Донецькому напрямку. Перед місця Авдіївки окупанти обстрілювали з мінометів. В районі шахти Бутівка та біля Мар'їнки Широкиного бойовики гатили з гранатометів та стрілецької зброї. На Луганщині зі 120-мм мінометів російські найманці обстрілювали Троїцьке. Неспокійно було і біля Кримського, Лобачевого, Зайцевого та Станиці Луганської. Питання звільнення заручників обговорили міністр закордонних справ України Павло Клімкін та голова МЗС Росії Лавров. Це перша зустріч дипломатів тет-а-тет від 2014 року. Переговори відбулися у Відні під час Ради міністрів ОБСЄ. Напередодні Клімкін проводив перемовини з держсекретарем США Рексом Тілерсоном та спецпредставником в справах України Куртом Волкером. Дипломати обговорювали миротворчу місію на Донбасі, додаткові санкції проти Росії та подальший тиск на Москву. Норвегія виділила 950 тисяч євро на реалізацію проєктів Ради Європи в Україні. Про це заявив Оле Террє Хорпестад, посол північної держави в Україні та Білорусі. Гроші мають забезпечити успішне завершення попереднього плану, імплементацію конституційної, судової та поліцейської реформ. Також перехід до подальших заходів Ради ЄС в Україні. Проект наступного чотирирічного плану дій вже розробили. За попередніми підрахунками, його реалізація коштуватиме Європі щонайменше 28 мільйонів євро. Венеційська комісія сьогодні розгляне закон України про освіту, а саме мовну статтю, через яку обурювалися Угорщина та Румунія. Пізніше фахівці із правових питань оголосять свій висновок і рекомендації для України в цьому питанні. Я нагадаю, згідно із новим законом, навчальний процес у школах та вищих освітніх закладах відбуватиметься державною, українською мовою, а нацменшини вивчатимуть власну мову як окрему дисципліну. Тим часом Угорщина попросила ОБСЄ спорядити на Закарпаття постійно спостережну місію. Про це у Відні на засіданні ОБСЄ говорив міністр закордонних справ країни Петер Сіярто. Закон про освіту, ухвалений в Україні, він назвав дискримінаційним і заявив, що через нього на Закарпатті напружена ситуація. Ми занепокоєні ситуацією на Закарпатті, де проживають 150 тисяч угорців. Там відбулися антиугорські демонстрації, до яких долучилися громадяни з різних регіонів України. Під час таких акцій мали місце наруги над нашими національними символами і використовувалися антиугорські слогани. Тому ми закликаємо до встановлення постійної присутності спеціальної моніторингової місії на Закарпатті. Семеро людей постраждали внаслідок пожежі в одеському трамваї. Загорання сталося напередодні ввечері, в час пік, коли транспорт був набитий пасажирами. Люди в паніці почали вибивати вікна, виникла тиснява. Усіх пасажирів екстрено евакуювали, деякі з них надихалися чадним газом, частина отримала легкі травми. Попередня причина – займання електропроводки в вагоні, повідомили в патрульній поліції міста.
СБУ спільно з поліцією Нідерландів затримала полтавчан, які налагодили постачання кокаїну з країн Латинської Америки до України. Переправляли наркотик транзитом через Євросоюз. В Амстердамі затримали організатора бізнесу та кур'єра. При собі в них було 7 кілограмів кокаїну. Одночасно українські силовики в Полтаві та на пункті пропуску в Чернівецькій області затримали ще 3 учасників банди. Як з'ясувалося, ділки не лише торгували кокаїном в Україні, а й вирощували марихуану для продажу у Великій Британії. 2 схорони зі зброєю та наркотиками виявила поліція Дніпропетровщини. У лісосмузі Кривого Рогу невідомі заховали мішок, в якому було майже 20 гранат та 150 набоїв різного калібру. Правоохоронці зброю вилучили, наразі розшукують її власника. Ще одну схованку знайшли в помешканні 42-річного жителя Дніпра. Там були незареєстрована рушниця, набої до неї, а також наркотики. Місто Сміла на Черкащині може знову залишитися без опалення. Жителі мерзли в холодних квартирах до минулого тижня. Причина – борги приватної компанії, яка опалює місто перед Нафтогазом. Зрештою, тепло з'явилося, але ненадовго. 2 дні тому батареї стали знову холодними. Що сталося цього разу, з'ясовували наші кореспонденти. Беремо з іншого ліжечка одіяло тих дітей, яких немає. Вкриваємо дітей, вкриваємо покривалом, кладемо теплі бутилки. Місяць тому майже вся Сміла буквально замерзала в холодних садках, школах і квартирах. Через борг приватної компанії, яка опалює 70% міста, «Нафтогаз» відмовлявся видавати ліміти на газ. Але після довгих переговорів погодився. Тож півтора тижня в цьому садку діти вже лягають спати у майках, а не в светрах. Батьки малюків зітхнули з полегшенням, коли дали тепло. Ми місяць не ходили, тому що холодно було. Потім опять заболіли, не ходили, вже як включили отоплення. Ну, якщо відключать отоплення, будемо вдома сидіти, а що робити? І ці побоювання не безпідставні. 5 грудня «Енергоінвест» раптово відключив подання тепла майже на добу. Того ж дня поліція затримала власника і посадових осіб компанії. Підозрюють, що за період від 2014 до 2017 вони привласнили 38 мільйонів гривень, сплачених жителями Сміли за тепло. В офісі «Енергоінвесту» ми застали лише заступника директора з юридичних питань. Решта у Києві. Той пояснив, відключення котелень жодним чином не пов'язане із затриманням. Був збій в роботи автоматики котелень. Який співробітники відновили ближче до вечора, всі котельні працювали вже в штатному режимі. На даний час також котельні всі працюють в штатному режимі. На тимчасову зупинку котелень і гучне затримання власника «Енергоінвесту» відреагувала і міськрада. Депутати майже одностайно ухвалили рішення розірвати угоду з приватною компанією. Ось тільки що робити далі, досі не знають. По-перше, у комунального підприємства немає ні ліцензії, ні лімітів газу. По-друге, компанія зайшла в Смілу як інвестор і замінило практично все старе обладнання в котельнях на нове. Тепер можуть спробувати його повернути. Даже я не знаю вам, які сказати. Ну, зрозумійте, що є така домовленість, що люди енергоінвестори перейдуть на наше комунальне підприємство. Саме головна задача – те, щоб вони не познімали ті мозги, які є там, скажімо так, в котельнях, тобто плати управління. Поки ще до цього не йде. Утім, схоже, і це ще не всі біди. «Енергоінвест» закупив ліміти палива в «Нафтогазу» лише до 8 грудня, тобто до сьогодні. Чи не зупиняться котельні завтра, чиновники побоюються навіть прогнозувати. Катерина Сирокова, Станіслав Кугарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Гуртожиток суворого режиму. Переселенців виселяють з будинку, який належить Інституту права. Це один із підрозділів Мін'юсту. Наші кореспонденти побували в цьому гуртожитку, хоча потрапити всередину вдалося не одразу. У цій 9-поверхівці переселенці з Донеччини та Луганщини відстоюють своє житло площею 12 квадратних метрів. Поспілкуватися з ними виявилося непросто. Адміністрація гуртожитку розпорядилася журналістів не пропускати, а мешканців не випускати без відома директора. Співробітниці Мін'юсту Катерини Чижмар. Позбавити сім'ї даху над головою – її ініціатива, заявляють активісти, хоч за документами виселяти людей права не мають. У нас є письма від Мінсоц о признанні цього гуртожитка містом компактного поселення. Директор підтвердила, що поселили людей до гуртожитка на прохання Мінсоцполітики. Ось тільки домовлялися про короткочасне проживання. Адже гуртожиток не сімейного типу, та й сам факт виселення вона заперечує. Каже, мешканцями керують емоції і називає ціни. Вартість одного ліжко-місця згідно тарифу, який затверджується навчальним закладом по постанові Кабінету міністрів, на сьогоднішній
день становить 44 гривні. Переселенці визнають, за житло не платять понад рік, але лише з тієї причини, що адміністрація підписувати з ними угоду відмовляється. А гроші, переказані на рахунок Інституту права, не визнає. Таким чином, за 5 місяців борг мешканців зріс до 214 тисяч гривень. Та й розцінки, за словами переселенців, зовсім інші. Отримувач Інститут права і післядипломної освіти, ну от, наприклад, 1640, вони стали утверджувати, що ці гроші ми не отримали від вас. Наталя живе у двох з чоловіком. Їхню доньку і двох онучок місяць тому примусово виселили з кімнати поверхом нижче. Одна з дівчаток страждає на аутизм. Вона постійно рисує дім, якого у неї немає. В її розумінні дім має бути ось таким. Обов'язково світлим. Як вийшло, що Мін'юст, покликаний захищати права українців, виселяє їх на вулицю, ми запитали в адвоката. В даному випадку переселенців поселили, во-первых, не в то общежитие. Тобто, треба посмотреть чисто устав общежития, вообще этой организации. Могло им исключительно предоставить это помещение временно, пока они не найдут себе другого жилья. Як довго триватиме конфлікт у цьому гуртожитку і скільки ще таких історій, ми спробували дізнатися безпосередньо в Міністерстві юстиції, але відповіді звідти поки що не отримали. Даніїл Снісар, Юлія Жешко, Олексій Шматов і Олександр Кириченко. Новини телеканал Інтер. Щонайменше 30 палестинців постраждали під час сутичок з ізраїльською армією. 11 отримали вогнепальні поранення, ще в 20 влучили гумовими кулями. Один із постраждалих в критичному стані. Масові заворушення на Близькому Сході спалахнули після ухвали Дональда Трампа. Він визнав Єрусалим столицею Ізраїлю та саме туди вирішив перенести американське посольство з Тель-Авіва. Двоє школярів загинули, ще 15 поранення внаслідок стрілянини в американському штаті Нью-Мексико. Стрілець зайшов на територію школи, там відкрив вогонь по дітях, а згодом застрелив себе. Хто він, правоохоронці поки що не розголошують. Місцеві журналісти припускають, стрілець міг бути учнем тієї самої школи. На північ Великої Британії насувається шторм Кароліна. Поблизу узбережжя Шотландії здійнявся шквальний вітер. Влада просить громадян готуватися до стихії, наголосила про середній рівень небезпеки. В окремих регіонах можуть відключити електрику. На півночі Об'єднаного Королівства скасують авіарейси, тимчасово зупиниться поромне та залізничне сполучення. Рятувальники попередили про можливі руйнування будівель, розташованих неподалік узбережжя. В Індії триває боротьба із кастовою нерівністю. Найбільше від неї потерпають так звані даліти. Це найбідніша верства індійського суспільства. Їх ще називають недоторканними, про людей, які борються за виживання. Дмитро Євчин. Жителі села Гонпура, що на північному заході Індії, ще називають поїдачами пацюків. Ці даліти харчуються гризунами не від хорошого життя. У нас усі їдять щурів. Зазвичай ми їх смажимо, тушкуємо з овочами і подаємо з хлібом. Люди з касти недоторканих виконують переважно найтяжчу роботу. Найчастіше свіжують худобу, а ще перуть білизну, прибирають вулиці, чистять зливні ями. Люди тут голодують, саме тому ми вимушені споживати пацюків. Убиваємо їх, а потім готуємо. Також дуже часто ловимо та їмо жаб. В Індії на законодавчому рівні насилля щодо недоторканих заборонене. Але в реальності все навпаки. Навіть те, що новообраний президент Індії Рамнатх Ковінд, сам даліт, поки що не змінює нічого. Досі в школах над дітьми з касти недоторканих знущаються однолітки. Їм заборонено їсти зі спільного посуду в їдальнях і навіть пити з-під крана, яким користуються представники інших каст. Здобувши освіту, я спробую заробити якомога більше грошей. Тоді витрачу кошти для допомоги людям, які живуть у цьому селі. Зроблю все, щоб бути корисним для них. Школа і освіта – чи не єдиний їхній шанс змінити життя, тому даліти – старанні учні. Усе, що засвоять у нашій школі, вони прийдуть і розкажуть своїм батькам. Вони принесуть це до своїх осель і родин і навчать їх усього. За офіційною статистикою, в Індії кожні 18 хвилин хтось чинить насилля проти далітів. Щодня в країні гвалтують трьох жінок і вбивають двох людей з касти недоторканих. Загалом їх понад 200 мільйонів в Індії. Країна проводить політику боротьби з кастовою нерівністю. Офіційно даліти можуть ходити до шкіли, навіть мають квоти на вступ до університетів. Уже є навіть даліти-мільйонери, але вони радше виняток з правил. Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер.
Королева Великобританії офіційно спустила на воду найбільший авіаносець у світі. Тепер судно готове до виконання бойових завдань. Урочиста церемонія відбулася на півдні країни. Участь у ній взяли члени королівської родини та тисячі гостей. Авіаносець почали будувати у 2009-му. Перші випробування відбулися влітку. До екіпажу входять 600 людей. На палубі можуть розміститися 40 літаків і гелікоптерів. Коли корабель вперше спустили на воду, розбили пляшку віскі, а не шампанського, як роблять завжди. У Ватикані урочисто відзначили початок різдвяного сезону. На площі Святого Петра встановили вертеп, а головна ялинка замахтіла різнобарвними вогниками. Цьогоріч 30-метрову зелену красуню Ватикану презентувала Польща. А фігури в традиційному різдвяному вертепі вбрали в костюм, пошиті ще у 18 столітті. Різдво католики відзначатимуть вже невдовзі, 25 грудня. Щорічний фестиваль світла стартував у французькому Ліоні. Видовищне анімаційне шоу з'явилося на стінах міської мерії, а ще на костелі та фонтані. На вулицях сотні світлових інсталяцій від митців із різних куточків Франції. На деревах та стовпах різдвяні гірлянди, навіть коней дизайнери вбрали у попони з ліхтарями. Завершиться фестиваль цієї неділі. А столицю України прикрашають велетенськими кольоровими крижаними скульптурами. Команда митців з різних куточків держави вже місяць працює над виставкою. Із 300 тонн льоду майструють майже 30 фігур у столі фентезі. Автори проєкту обіцяють здивувати крижаним драконом і найдовшою крижаною гіркою. Як відбувається процес підготовки і коли можна все побачити, Анастасія Старовойт розкаже. За 12 років роботи скульптором Василь працював з різними матеріалами – пісок, глина, пластилін та навіть бетон. Каже, з льодом найтяжче. Льод все-таки хрупкий матеріал, і він якби не вічний. «Темний лицар» – уже третя робота харківського майстра для виставки. Лише на цю скульптуру витрачено тонну льоду та кілька днів роботи. Складнощів додає й те, що лід кольоровий. «Зроблена основна маса, і тут, допустимо, у нас красний плащ, потрібно зробити красну лямочку. От я на даному етапі займаюся цим. Один необережний рух і робота зіпсована, тому у всьому має бути певна послідовність, каже скульптор. Робимо якісь основні великі елементи, тобто думаємо про конструкцію, щоб це все у нас не рухнуло і було дуже надіжно. Тому робимо основні елементи, ну і потім доповнительні, тобто додаємо. Працюють майстри в спеціальному приміщенні майже при -5. Частина робіт вже готова. Особлива гордість – 5-метровий крижаний дракон з розмахом крил 7 метрів. Він, як і решта робіт, виконаний в одному стилі. Тема виставки – це сказочне середньовіков'я, фентезі. І, власне, всі персонажі, всі скульптури під цю тему підстроєні, стилізовані і підбирали цвіт. І старались зробити веселими, так, щоб можна було прийти з сім'єю, з дітьми. В цьому році у нас необична виставка, не просто льодові скульптури, а вперше в Україні скульптури з світного льда. Готують скульптори і крижану гірку завдовжки 30 метрів. Покататися на ній і побачити всі 30 скульптур можна буде вже за тиждень. 16 грудня виставка стартує на ВДНГ. Анастасія Старовойт, Микита Ісайко, новини, телеканал Інтер. Дякую, що провели з нами інформаційний ранок. Я прощаюсь з вами на тиждень. Гарної п'ятниці і любіть одне одного.